До початку мітингу 10 хвилин військові вже вишукувались на плацу. Захід розпочався рівно о 10. Тепер 2 серпня не свято. 4 роки тому в Україні припинили відзначати День повітряно-десантних військ, і цей день став днем пам'яті, коли вшановують загиблих під час бойових дій на сході України десантників. Всі, хто був зі мною 14-го року вдоль державного кордону, державної границі, в районі населених пунктів Дяково, Маріївка, Довжанський, Зварина. Всі пам'ятають цей чудний день 2 августа. Всі, хто був зі мною у 14-му році на кордоні, в районі населених пунктів Якова, Пурівка, Довжанський, Зварина, всі пам'ятають цей чудний день 2 серпня. Рівно о 6 ранку 2 серпня 2014 року почалась артпідготовка по підрозділах 79-ї бригади на висотах Браво, Граніт, Самара. По Зеленопіллю, по Довжанському. О 8 ранку ця артпідготовка завершилась, аби перезарядити зброю. О 9 знов почалась. Багато тих, хто стоїть тут, пам'ятає цей день. Навіть ті, хто не служить вже в бригаді, прийшли, аби вшанувати пам'ять загиблих. Молебень по загиблим. Священик вимовляє ім'я кожного військового, якого втратила бригада під час ведення бойових дій. Молимся за упокоєння душу совши, рабу Божий, убієних воїнів, Юрія, Сергія, Сергія, Антона, Дмитрія. Серед гостей – колишні військовослужбовці. Юрій Степанець добре пам'ятає події 14-го року, коли бригада понесла найбільші втрати. В районі зосередження бригади, де бригада займала позиції. В районі зосередження бригади, де підрозділ займав позиції по затриманню російських найманців, щоб вони не проходили повз український кордон. Фактично щоденно велись обстріли по певних точках, де стояли наші захисники. Обстрілювали по 19-20 годин на добу. Хлопці не могли елементарно навіть умитися. Серед гостей на мітингу – гонщик і волонтер Олексій Мочано. Приїхав зі столиці, аби вшанувати пам'ять загиблих, разом із Євгеном Жуковим, відомим під псевдо «Маршал». Українські воздушно-десантні, на той момент, високомобільні десантні війська. Українські повітряно-десантні війська, на той момент високомобільні десантні війська, з весни 2014 року вступили в бій і до свого першого військового свята, до 2 серпня, на жаль, вже було кого поминати, кого ховати і за ким наглядати, з тих, хто залишився у живих. З великою повагою до хлопців, хто тут, на монументі зображені. Я не знав всіх, декого знав особисто. І для мене велика честь приїхати сюди і зі своїми друзями з Миколаєва, з десантно-штурмової бригади, зібратись разом, пригадати, як було тоді, подумати, як буде далі. Тяжкі времена, лично для мене, це літо 2014 року. От іюня по август. Найбільше наших бойових товарів. Найважчі часи особисто для мене – це літо від червня по серпень 2014 року. Найбільша кількість наших товаришів загинула і залишилась там, у секторі Д, на Луганському кордоні. І ми сьогодні приїхали вшанувати їх пам'ять. В аеропорту ми чітко розуміли, які у нас задачі, де ворог, де свої, де чужі, знали сектори. А на Луганському кордоні нас просто обстрілювали з території РФ. Ми сиділи в окопах, персувались, знищували ворожі колони, які приходили через кордон на нашу територію. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.